В Україні хочуть порахувати громадян. Зробити це планують наступного року. Тендер на розробку автоматизованої системи для збору та оброблення даних перепису вартістю майже 90 мільйонів гривень оголосила Державна служба статистики України. Новий перепис дозволить дізнатися не тільки кількість українців, а й те, скільки людей живе в містах і селах, який у них сімейний стан, а також визначити вікові категорії населення. Нагадаємо, останній перепис населення України проводили ще 18 років тому, у 2001 році. Тоді в Україні нарахували 48,5 мільйонів громадян.